До нашої студії завітала організатор адреналінової майовочки Ольга Ніколаєвич. Вітаю вас! Я вітаю, дуже рада бути тут. Як завжди, люблю телеканал «Миколаїв» і, звичайно, підготовила дуже багато сюрпризів для нас сьогодні. Ну і, звичайно, чому я прийшла сюди? Тому що ми організовуємо надзвичайно неперевершений адреналіновий захід, адреналінова майовочка. Дуже багато із вас вже знає про цей захід. Ми в соцмережах активно його розповсюджуємо. І основна мета нашої адреналінової майовочки – відпочити, але відпочити не просто там наїстися так, всяких смаколиків і полежати там з друзями десь на дачі на шезлонгу. Ми пропонуємо активно це все, що ми з'їли, витратити в позитивну енергію, покататись на велосипедах, поплавати на байдарках, полазити на різноманітних мотузкових перепонах і просто познайомитися з нашими миколаївцями, тих, кого ви ще не знаєте, хоча маленький Миколаїв, і гостями з різних міст, які приїдуть до нас на майовочку, це Херсон і Одеса, і навіть Дніпропетровськ. Тобто запрошую вас, дорогі наші миколаївці, на просто чудовий захід адреналінова майовочка, який відбудеться 29-30 квітня, якраз перед травневими святами, коли буде декілька вихідних, що можна було все ж таки прийти до тями. І все це відбудеться просто в чарівному місці. Це Ташкентський ліс, ми його називаємо, біля міського Погорілова. Ось місце надзвичайної сили, енергетики, яке ми вже більше 10 років приїжджаємо і набираємось позитивом. Я хочу сказати, що щороку ви організовуєте майовку в нашому місті, запрошуємо гостей з усієї України, але цього разу дійсно активний відпочинок на будь-який смак. Хто хоче активний відпочинок, мають дійсно драйвові якісь ігри, заняття. Ті, хто хоче просто відпочити, матимуть можливість зробити собі шашлички і відпочити у тіні дерев. А дехто, хто хоче вночі гарно драйвово станцювати, матимуть можливість ще й відпочити на дискотеці. Хтось би про це детальніше. Чим будете ще дивувати? Чим цей фестиваль, ця майовочка, буде відрізнятися від минулорічних? Перш за все, місцем. Так? Ми минулого року проводили у драйв-парку, в парку Перемоги, в нашому мотузковому парку. Але зрозуміли, що все ж таки самі вже скучили за ночовками в лісу та в лісі, за вогнищем. І тому ми вечірня програма наша, вона буде дуже насичена. Перш за все, це буде нічний квест, нічна гра. Так, з фонариками будемо шукати в лісі загублені скарби або якихось чудовиськ, які ми будемо з дівчатами готувати. Зараз якраз активно все це прописується. Потім буде виступ музикальної групи. Ми запрошуємо наших дуже давніх, але таких класних хлопців з групи «Нео». Ось, і вони там будуть зажигати. Кожен бажаючий може зіграти на гітарі, таке камерне, десь після півночі таке камерне буде спілкування. І ми, звичайно, запрошуємо тебе і весь телеканал, і всіх бажаючих до нас приєднатися, тому що буде дуже-дуже здорово. Ми перш за все робимо це для себе, самі дуже скучили за цим всім, і, звичайно, хочеться поряд побачити людей, яким це теж не байдуже. З пустими роками ви сьогодні прийшли до нашої студії, ніколи тому що наші глядачі можуть просто зараз отримати подарунковий сертифікат до адреналінової майовочки. Так. Сертифікат на одну путівку на адреналінову майовочку абсолютно безкоштовно можна отримати прямо зараз. Що ж, друзі, за телефоном, який ви побачите зараз на своїх телеекранах, телефонуйте до нашої студії, поки триває наша розмова з нашою ранковою гостею. 2 дні буде проходити майовочка,
Повноцінний один день. 29 по 30 число. Хто виживе, хто доживе, тому що такі активні, активна нічна програма, і десь, ну, десь до обіду, до після обіду наступного дня, щоб можна було прийти до тями, проснутися, ранковий сніданочок на кострі кава. Так, все продумано. Все, абсолютно все продумано, ми як для себе. А щодо нічлівлі? У лісі чи... Палатки. Так, передбачено палатки. Абсолютно не передбачено. Ваше завдання – знайти собі палатки. Так, ми дуже багато років здавали спорядження в прокат, але зрозуміли, що це все абсолютно індивідуально, тому дуже раджу купувати собі спальники і каремати. Це от, ось, от просто от без цього немає життя. На море поїхати, на якусь, якийсь фестиваль, до нас на майовочку або ще на якісь заходи наші. Тому купляйте обов'язково, це дуже важлива річ. У нас є дзвіночок від наших телеглядачів. Вітаємо, ви в студії Нового дня, ви в ефірі. Доброе утро. Доброго ранку. Представтесь, будь ласка. Меня зовут Оксана. Вітаємо вас, Оксаночко. Я думаю, можемо передати слово нашій гості для спілкування і дарунку такої гарної путівочки. Ну, Оксана, я вас вітаю. Ви щойно зараз виграли путівочку до нашої адреналінової майовочки. Якщо знаєте, що це за захід, можливо, розкажіть нам, чи знаєте ви про цей захід і чи хочете ви до нас? Ой, я до вас дуже хочу про захід. Ми дуже чули багато разів, але це ніяк не получалося в нас попасти до вас. Ну, то я вас запрошую. Ми збираємося. Я вас запрошую, беріть друзів, у вас вже є одна путівочка безкоштовно. Залиште, будь ласка, свій телефончик, якщо можливо, і ім'я з прізвищем, і я з вами особисто зізвонюсь і розповім, де ми зустрінемося, щоб я вам передала путівочку. Залишайте свої координати нашим режисерам, а ми продовжуємо нашу розмову. І хотілося б дізнатися, що ще необхідно підготувати гостям адреналінової майовочки для того, щоб гарно провести день. Ми знаємо, що необхідні палатки, необхідно спальник каремат, це для тих, хто планує залишатися з ночовкою. Так, а для тих, хто є такі, які просто приїдуть до нас активно відпочити, потратять всю свою енергію і поїде додому приймати душ і добре. Беріть, будь ласка, дуже комфортне взуття. Це повинно бути не нове взуття, не нові кросовки або навіть шльопанці. Іноді буває так жарко на майовку, що ми просто навіть босоні ходимо. Ось, беріть одяг такий, який не боїтеся трошки забруднити. Забруднити, тому що всяке буває, і можна там в байдарці замочити шорти. Тобто з собою тому варто навіть взяти змінний одяг. Змінний одяг, будь ласка, візьміть один комплект, беріть купальник або плавки. Байдарки – така річ класна, що можна з плавання перейти на купання. Ось, і дуже багато так і роблять. У нас це дуже звичайна річ. Ось, і беріть хороший настрій. Це просто от мега-мега важливо, тому що ось ця енергія, вона акумулюється в місті, вона передається один одному, і це дуже класно. А от для бажаючих зробити собі шашличок, їм необхідно з собою брати якийсь мангальчик, шампури? Для тих, хто бажає собі зробити шашличок. Ми вже дуже багато років співпрацюємо з лісництвом. Вони дуже-дуже-дуже класні хлопці. Там надзвичайно чисто, надзвичайно охайні дерева, надзвичайно охайні ліс, і ми беремо на себе зобов'язання – от в якому стані взяли, от в такому повернути. Так, після нас завжди чисто, після нас немає ніяких згарищ, після нас немає, ми контролюємо, немає ніякої шкоди для лісу. Тому, якщо ви плануєте жарити шашличок, це можна зробити у нас на мангалах, так, угу. У нас будуть спеціально відведені для цього місця, спеціально відведені з вогнегасниками місця, або якщо ви бажаєте свої, це звичайно, так, нормальне бажання. Беріть мангали і
обов'язково нас попереджайте про те, що ми будемо готувати на мангалах, не питання, ми просто будемо, це ще одна точка нашого контролю на території фестивалю, абсолютно ніяких проблем. Як я розумію, головне це також взаємовічливість, якщо ти не смітив, необхідно обов'язково після себе прибрати. Обов'язково прибрати, ми будемо видавати пакети вам сміттєві, ну, якщо беріть своє, ось, і навіть якщо десь щось хтось залишив, ми в будь-якому разі дуже любимо цей ліс і дуже про нього пілкуємось кожного разу. Були ситуації, що ми навіть сили допомагали лісникам тушити пожежі, які саме на травневі свята дуже багато. Mm-hmm. Так, і люди залишають вогнище, і ми навіть ходимо, дивимося з друзями, чи не залишив хтось якесь вогнище. Хотілося б тепер ще раз нагадати, де травневі свята можна провести у Миколаєві. Шукайте, будь ласка, у соцмережах «Адреналінова майовочка». Ви там знайдете наші контакти, реєструйтеся і приїжджайте до нас відпочити просто здорово.